Все більше біатлоністів починають будувати свою власну справу, не пов'язану зі спортом. Приєдналася до них і білоруська Динара Алімбекова, яка 18 жовтня стала власницею салону краси під назвою Sandy Beauty Studio. Заклад відкрили у Мінську. На відкритті гостей розважав ведучий. Спортсменка урочисто перерізала червону стрічку, приймала вітання та подарунки. А також станцювала зі своїм чоловіком Антоном Смольським, з яким одружилась цієї осені. Збулася ще одна мрія Динари, пишуть гості у соцмережах. Тепер уже офіційні володарі б'юті-простору. Нагадаю, що Динара Алімбекова стала сьомою в загальному заліку Кубку світу минулого сезону, маючи два особистих подіуми. Натомість її чоловік Антон Смольський зумів здобути важливе для себе олімпійське срібло. У білоруса 19-те місце в тоталі, три особистих подіуми Кубка світу.